П'ятий президент України Петро Порошенко прийшов на допит до ДБР. Викликали в якості свідка по справі ймовірної державної зради при підписанні Мінських угод 2015 році. Прийшов Порошенко не сам, а з депутатами від Європейської солідарності, адвокатами та прихильниками. Вимагав, аби усіх пропустили. Охорона відмовилася. На допит пустили лише п'ятого президента з адвокатами. Тривав допит близько 4 годин, опісля Петро Порошенко поскаржився, що викликають його саме в ті дні, коли заплановані міжнародні зустрічі. Наприклад, поїздка у Давос. Отож, з одного боку обвинувачення в тому, що відбувається шоу в стилі 95-го кварталу, з іншого боку шоу. Реально і п'ятий президент, і шостий президент є талановитими акторами. Так і є. Мені здається, що Петро Олексійович може доповнити сьогоднішній склад кварталу 95, тому що тут безпосередньо під стінами ДБР, що влаштовує він, насправді. Дивіться, ну позиція ДБР, вона є цілком зрозумілою, вона саме, що саме важливе, вона відповідає кодексу кримінальному процесуальному, згідно якого відбувається допит. Положення ж дуже прості. Запрошують кого на допит? Народних депутатів. Групу підтримки запрошують конкретну фізичну особу. Хто згідно кодексу може бути присутній під час допиту? Відповідний адвокат. Свідок, один адвокат, другий захисник, той, хто має процесуальний статус. А чому от саме вимога про процесуальний статус? Тому що будь-які дані є таємницею досудового розслідування, їх не можна розголошувати. Тому група підтримки, яка колядує під кабінетом, стоїть біля воріт, вона недоречна і вона протиправна з точки зору таємниці досудового розслідування. І Петро Олексійович це знає. І знають його як іноземний, так і національний адвокат, які представляють його інтерес. Але, тим не менше, він теж влаштовує шоу. Для чого? Відповідь абсолютно незрозуміла. От коли вони виходять і починають розповідати про те, як відбувався допит, що Петру Олексійовичу по кожному пункту задають питання, а що це означає? Ну, це теж маніпуляція, коли вони говорять, що це безглуздо. Ні, це абсолютно не безглуздо. Тому що суб'єктивну сторону особи, учасника кримінального процесу, чи особи, які може бути інкриміноване кримінально-каране діяння, можна встановити лише шляхом того, щоб з'ясувати, чи розуміла вона значення кожного з цих пунктів. І тому їй задається питання, а як ви розумієте ось цей пункт? Як ви ось цей пункт розумієте? І він тлумачить це так, як він це розуміє, щоб не було потім версії про те, що ой, а ви знаєте, а я не знав, що треба буде питати у Російської Федерації, чи про те, коли треба передавати кордон над Україною перед тим, як проводити вибори, чи після цього. А він міг сказати, ну я ж не знав, що так воно буде. Гаразд, у нас є телефонний дзвіночок, далі продовжимо. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Нема зірвався дзвіноче. Тоді мене цікавить під таким ракурсом, що 26 чи 27 раз, але 26 разів до того він проігнорував повістки слідчого. Мене тут підправляє 28 разів. І на вашу думку, коли, от, наприклад, ви, я чи будь-який просто громадянин України собі би таке дозволив, як ви, чи не означає оця вибірковість, скажімо, вставлення слідчого ДБР, до ігнорування паном Порошенком і його адвокатом вимог кримінально-процесуального кодексу. Чи не обіцяє ця вибірковість того, що воно на рівні шоу буде продовжуватися роками? Вірогідність висока. Те, що так це буде відбуватися в подальшому. Ти розумієте, от з питань явки на допит. В принципі, детектива ДБР нічого не обмежувало в тому, що в період, поки Петро Олексійович володів імунітетом депутатським ще до 1 січня, звертатись до суду із клопотанням про отримання ухвали про привід. Імунітет на привід не поширюється. Імунітет поширювався на притягнення особи до кримінальної відповідальності, на здійснення щодо нього негласних слідчих розшукових дій. А привід не є тою обставиною, яка виключається імунітетом. Раз. Детективи ДБР цієї можливості не використали. Що ми сьогодні чуємо від Петра Олексійовича? Я прийшов до них, щоб вони мене допитали за один день по всьому. Я перепрошую, а це от як, з якого дива вони повинні зробити тобі особливі умови допиту? Є різні кримінальні провадження, їх розслідують різні детективи. Кожен з них має для себе встановлений графік розслідування. І в тому числі і по іншим кримінальним провадженням. Тебе викликали в конкретному кримінальному провадженню, яке стосується Мінських угод, ти приходиш і даєш по ньому свідчення. Та людина, яка допитує тебе по цьому провадженню, вона абсолютно може бути не в курсі того, що відбувається в кримінальних провадженнях, пов'язаних з телеканалом «Прямий» чи там з легалізацією доходів. Ти прийшов. Ну, але він говорить, я ж прийшов, допитайте мене.
Ну, тобто він демонструє людям, начебто я відкритий, мені нічого приховувати. При тому свідомо, як гарант Конституції і прав, свобод людини і громадянина, який обізнаний абсолютно чітко про кримінальне право, обізнаний абсолютно чітко про положення кодексу, він це ігнорує і от надає перевагу саме політичним маніпуляціям. Не більше і не менше. Але люди ж сприймають. Дякую.